Коли у тебе намагаються забрати дім, ти втрачаєш землю під ногами, втрачаєш повітря, ти втрачаєш голос, відчуваєш себе непотрібним і більше не знаєш, куди рухатись далі. Перший місяць війни я була саме в такому стані. Мені здавалося, що моя місія – дарувати людям свято більше нікому не потрібно. І що мій голос більше ніколи не лунатиме. Але в момент, коли я перший раз вийшла до людей, і мій голос знову пролунав, почала дихати. Я зрозуміла, що потрібно вам, що я жива. І допоки ми живі, все буде добре. Щаслива, сама я собі кажу, дай Господи сили, багато я не прошу. Я сильною стала, навчилась долати страх, я навіть не знала, що я вмію отак. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай не все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля, я знаю це без умов. Нехай не все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн, все буде добре, Оля, вихід один. Ти будеш щаслива, і крапки стануть на дим. Долаєш сміливо жахливі ночі й дні. Оплач, якщо хочеш, хай сльози вимий біль. Нехай ваші очі не бачать всі Божа біль. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай не все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля, я знаю це без умов. Нехай не все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн, все буде добре, Оля, вихід. Все любов, все буде добре, Оля, я знаю це без умов. Нехай не все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн, все буде добре, Оля, вихід такий. Добрий вечір, мої люди! Добрий вечір, Київ! Добрий вечір, Україна! Господи Боже мой! Чесно я вам кажу, от сьогодні ви бачили це відео, яке ми робили. Це були всі мої переживання, коли почалася війна. Мені здавалося, що все. Мені здавалося, що нас відняли 24-го.
лютого наші життя, всі наші плани, всі наші здобутки, всі наші надбання врівняло всіх. Ніхто не знав, як жити далі, куди бігти, що робити. Тому що мені здавалося, що все. Більше ніколи не буде шоу, більше ніколи не буде потрібна моя робота. Ну які шлюбки? Розумієте? Там бомби, там горе, а тут шльопки. І все, що я зрозуміла за цей рік, великої праці, великої роботи, великого об'єднання наших людей, тому що те, що ми зробили з вами самі з собою, це наша робота. Тому що українці стали абсолютно видатною нацією. Я хочу подякувати кожному, хто є в цьому залі, тому що ми всі, кожен на своєму місці, кожен день наближуємо нашу перемогу. І це правда. Роблячи просто те, що самі вміємо. Це дуже важливо сьогодні розуміти, що важливі всі. Тому я хочу вас привітати, сказати добрий вечір, рідні люди. Подякувати вам за те, що ви тут. Подякувати за все, що ви робите. І я дуже хочу, щоб в нас сьогодні видався класний, теплий вечір. Він буде різний. Він буде україномовний. Повністю. Але абсолютно точно за цей рік і з 24 лютого доля кожного українця змінилася. Раз і назавжди. Ми всі повинні розуміти, що так, як було, вже не буде. Я дуже вірю, що буде набагато краще. Але буде по-інакшому. І я дуже хочу, щоб долечка, доля кожного українця склалася вдало. Якщо хочете, можете запалити фонарики. Пісня про всіх нас і про наші долі. Доріжкою стелиться, життя моє ділиться на до і після. Гроза та метелиця веселкою розіллється. Я хрестик стисну. Де ти є? Зараз там я. Серцем і думками. Де ти є? Зараз моя душа. Зажурилась пташечка, доле моя доленька, скріпила наші серденька, доле моя долечка, прийти коханий сталечка, доле моя доленька, все буде добре рідненька. Насіння зросте в стебло, в корінні, що проросло. Життя триває, добро переможе зло, не буде все, як було, та я вас кохаю. Де ти є? Зараз там я. Доле моя долечка, зажурилась пташечка.
рідненькі, обов'язково віримо в те, що доля кожного українця вдасться, складеться вдало. Щастя вам, удачі! Ви потрапили на абсолютно україномовний концерт, хто б міг подумати. Ви знаєте, мова, звісно, код нації, наша ідентифікація. І дуже багато людей перейшли і українізувалися тільки після початку повномасштабного вторгнення, коли в нас захотіли забрати нашу країну, а разом з нею нашу мову, а разом з нею нашу національність. І коли нас почали вбивати тільки за те, що ми українці, нам несамовито захотілося стати українцями, правда? Коли все почалося, звісно, я подумала про те, що ні, ну тепер кому це треба? Оці мої шльопки, оці мої тапки. Правда, якщо чесно, зараз я так вас насмішила, але мені тоді було зовсім не до сміху, тому що мені здавалося, що все, що моєї вже ніколи не буде кар'єри, кому я вже буду потрібна там зі своїми піснями, в країні, де війна, де л'ється кров, де люди зовсім про друге думають, які пісні взагалі. А виявилося, що ця така співоча нація українська, що вона співає зараз усюди. Вона співає в окопах, вона співає і в руїнах, вона співає і в лікарнях, вона співає всюди. І коли мені запропонували поїхати перший раз, це було десь через 2 місяці, і мені позвонили і сказали, поїдеш співати гімн України на стадіон? Я кажу, да, куди бігти? І коли я поїхала з клубом «Шахтар» в першу свою країну, коли вийшла на сцену, взяла це повітря і заспівала. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як троса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І тоді саме в той момент я зрозуміла, що для мене тепер цей твір, він особистий, тому що це він мене повернув до життя. Це він дав мені цей подих взяти повітря і знову почати співати. І потім, звісно, почалася велика благодійна робота з фондами благодійними, з благодійним фондом «Незламні», і «Дитинство без війни», і фонд Ріната Ахметова. Це всі ті фонди, з якими ми робили багато-багато дуже класних речей. І їздили по всьому світі. Але в якийсь момент
десь влітку я зрозуміла, що нікому ми там не потрібні. Треба їхати додому, до своїх людей. І мати можливість сьогодні співати в Києві для українців – це ж просто щастя. Дякувати Богу, що воно сталося! Не стріляй, прошу, я зараз не озброєна, душа моя оголена, як квітка на вітру. Не стріляй, прошу, в тобі бачу невоїна, а свого коханого чи руки я впаду. У твоїх обіймах я відчуваю знову, що жива. У твоїх обіймах я квітка, що нарешті розцвіла. Цю весну. Я дуже мріяла, що коли настане весна, закінчиться війна. І моя
Надія, вона є. Ви надієтесь на те саме? Я дуже-дуже хочу, щоб прийшла весна, закінчився цей лютий, який продовжується вже довбаний рік, і зацвіли вишні. І щоб у нас була знову мирна, пишна, красива весна. Синє небо над тобою буде ще синіше, добре серце після болю буде ще добріше, з ніччю темною світ. Бач, якщо у нас не вийшло, я кохатиму тебе сильніше, якщо знову обійму. Розквітають білим цвітом вишні, як один день пролетіли тижні, я кохатиму тебе сильніше, коли знову обійму. Тепле сонце над полями стане ще теплішим, тихий вечір біля мами стане ще добрішим. Не зламати, не злякати серденько хоробре, мам, з тобою обіцяю я, все буде добре. Розквітай білим цвітом, пробач, якщо у нас не вийшло, я кохатиму тебе сильніше, якщо знову обійму. Розквітають білим цвітом вишні, як один день пролетіли тижні, я кохатиму тебе сильніше, коли знову обійму. Обов'язково прийде весна. Всі гарно знаєте цього скрипаля. Це наш бієць ЗСУ, його звати Мойсей. Він грає на своїй скрипці, там, де є війна. Ця війна забирає не тільки життя, вона калічить людей фізично. Саме тому я опікуюся фондом «Незламні», який допомагає знов людям рухатися, знов здобувати свободу руху. Надихнула мене на цю пісню саме ця дівчина. Її звати Оксана. Вона засичанська. Їй відірвало дві ноги, але вона виходила заміж за свого нареченого прямо в лікарні. І вони були дуже щасливі. Це відео неможливо дивитися без сліз. Але такі люди надихають нас жити і ніколи не впадати в униння, тому що це великий гріх.
обіймах сховай її від зла. Пробач їй цю зневіру, бо крізь його вона пройшла. Візьми її на руки, неси Скажу, дякую, у той день на межі радості і болю, я скажу, дякую, у той день я подивлюсь чисто небо і скажу.
душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні. Розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болі я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, я хочу, щоб ми подякували тим, хто захищає сьогодні нас. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день з присмаком радості, болі я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую. Ми всі знаємо, якою ціною здобувається свобода і мир. Всі знаємо. І я знаю абсолютно, що і в залі є люди, які сьогодні захищають нашу країну, які є абсолютними героями. Хлопці, дівчата, я вам дякую, вклоняюся вам до самої землі. Дякую. Всім дуже дякую. І сьогодні до мене на концерт завітав мій друг, великий герой України, Михайло Діанов. Ви всі його знаєте. Він захищав Азовсталь. Він сьогодні в мене на концерті. Мішечка, дякую. Слава Україні! Слава нації! Путін! Привіт, Касю. Зазвичай дарують квіти Олі Полякові, але в мене сьогодні трошки інший подарунок, такий несподіваний. Моя мама зв'язала її. З короною. Боже, дякую велике. Подивіться, як це прекрасно. Давайте поаплодуємо. Мішечка, ти знаєш, я хочу сказати про те, що Міша, він для мене абсолютний герой, звісно, тому що він справжній герой, тому що він вижив в полоні, він захищав Азовсталь, він з 2014 року захищає нашу країну, але він ще й дуже великий благодійний герой, тому що це він якраз таки назбирав в наш фонд «Незламні» 1 700 000 гривень. Що? Тисяч. 1 700 000 гривень, щоб у незламних з'явилися кінцівки біонічні. Ми разом з Мішою їздили у Львів і у Львів, у лікарню, так. Да, так, так. Тому ж я хочу, щоб ви поаплодували великому серцю цій людині. Ще раз бажаю здоров'я всім. Слава Україні. Знаєте,
як Оля правильно сказала, перемога йде не тільки від моїх неймовірних ЗСУ і ваших. Ну, тому що, ну, я не знаю, наші воїни. Знаєте, американці сказали, морські піхотинці, яких я знаю, прекрасні такі шибеники, ну такі, як ми, знаєте. Ось. Але вони сказали мені дуже дивні слова. Я тоді зрозумів, що Україна не зламана. Знаєте, що він сказав? Найкраща армія України в світі. Це сказали американські морські піхотинці. Ті, які воювали в Афганістані, в Іраку. Ми здивовані, що ви втримали ту навалу тою радянською зброєю в тій мізерній кількості. Каже, ну, якщо б у нас була, якщо б у вас була наша зброя, ну, три дня їх би не було. Ну, так, три дня. І, розумієте, але от по правді вам говорю, немає заслуги тільки у ЗСУ. У ЗСУ така сама заслуга, як у будь-якого громадянина України. І немає значення, чи він живе на території України, чи він живе за територією. Він займається кожен. Розумієте, ну, без медиків не було б армії. Без водіїв би не було армії. Без водіїв цивільних. Уявіть собі, що всі пішли на війну. Абсолютно всі. І ми б повернулися, ми, бійці Збройних сил України, повернулися б куди? В руїни. Я вдячний всім, хто працює цивільним. Усім. Ну, без вас би не було нас. Розумієте? Вам вдячний уклін низький. Без вас не було би нас. Я щиро вдячний Світлані Лекі. Встань, Світлана. Ви навіть не уявляєте. Це один з найкращих вона волонтерів України. Це правда. Це друг Олін. Ви не уявляєте, вона просто, ну, на всю голову. В прямому смислі цього слова. Вона може займатися концертами, вона може знімати кіно, писати сценарії. А вона просто зривається. Я сьогодні ледве вболтав, щоб вона плаття вдягнула, розумієте? Вона постійно в військовій формі, ця красуня неймовір. Дякую тобі, красунь. Дякую вам усім. Дякую, не знаю, ну, а яка неймовірна вдячність ДТЕКу. Світло є завжди. Ну, правильно? І це все об'єднано, розумієте? Є світло, є Збройні Сили, є цивільні. Слава цивільним, слава Україні. Дякую тобі. А Оля просто люблю. Ви сині і на переможні! Сина! Вода каміння точить, вогонь кує залізо. В годину лиху стала сильна, і такою вже я буду. Печа любові точить, та жити знов не пізно. Годину добра клятву, що я дала, не забуду. Життя тернисте і часом складна дорога. За кожен новий день кажу я слава Богу. Сильна й непереможна.
завжди. В годину лиху, як ніколи, від свято і сильна. Добра зріча дана, і щастя прийде справжнє. А наше майбутнє я бачу щасливим і сильним. Життя тернисте і часом складна дорога. За кожен новий день кажу я слава Богу. Я сильна і непереможна, бо у мене є вир. Я така, як і кожна жінка на кілометрів і ваших щасливих очей. На всіх моїх концертах я бачу, як світяться радістю ваші обличчя. І саме думка про те, що хоча б на декілька годин ви можете забути всі жахи війни і стати трішки щасливішими, наповнює мене і мотивує рухатись далі. Співати, дарувати щастя вам і самі ставати щасливою. Адже все, що я роблю з першого дня на сцені, я роблю для вас.
так вірила тобі, про кохання говорив. В квітах ти мене купав, мої руки цілував, коли ми були одні. Вау! Виявлявся одні, обіцянки ти давав. Вчора все побачила, тебе не пробачила, вмерла вся любов моя. Співаємо всі разом. Витру, витру, стану красива, і сьогодні я буду. Чи не заплачу, ти тепер свободний, іди куди завгодно, прощай. Пиши і не дзвони, я вже все пережила і назад не повернусь. Все, що міг, ти вже зробив, і мене ти загубив, більше я не повернусь. Всі разом співаємо, витру. Більше ти не мовний,
знає, як мене тоді зачарував. Без обіцянок і пустих банальних слів, ще не кохаючи мені подарував. Ти те, чого немає навіть у богів. Ти непомітно став героєм моїх мрій. Ти океан, що обіймає матери. Для мене рідний і бажаний шепіт твій, який без пристрасті зривається у крик. Слова не сказані, ніколи не забудуться. Ну буде рай на землі. Це зранку між тис твоїм теплім. Відчула я себе щасливою у пристрасних твоїх руках. Сховатись від ночей, коли не хочеться нічого, крім тепла, забутих і живих, чаруючих очей. Вже не кохаючи, все рівно не змогла. Ти непомітно став героєм моїх мрій. Ти океан, що обіймає матері. Для мене рідний і бажаний шепіт твій, який від пристрасті стрибає. Рай на землі, це зранку між тис твоїм теплім. Відчула я себе щасливою у пристрасних твоїх руках. Рай на землі, це зранку між тис твоїм теплім. Для тебе стану особливою, я поселюсь твоїх думках. Пам'ятали. Рай на землі. Відчула я себе щасливо у пристрасних твоїх. Рай на землі. Себе відчула особливою. Я поселюсь твоїх. Ну то це ж крутяк! Поїхали далі! Не робимо вірші пауз, танцюємо! Ручки наверху всі! Погляд твій мене зачарував, мрію ти мені подарував. Хочу я в сценарії твоїх серій. Погляд твій заполоняє світ, притягає він немов магніт, а до серця відкриває двері. Незалежні ми від старих багатьох.
важливо. Сьогодні з тобою я буду щаслива. Чарівні, чарівні, чаруючі очі заманюють нас у спокусливі ночі. І ми такі різні, та це неможливо. Сьогодні з тобою я буду щаслива. Хочу я тебе тихенько вкрасти і плакати лише від щастя. Так, напевно, захотіли зорі. Ми з тобою поділились нами. Я і ти нарешті стали нами. Вірю я в таки фінал сторі. А очі ці такі красиві, закохані і невпашиві. Танцюю я немов останній раз, танцюю, ніби завтра не настане.
Кожнім домі всі знають.
тепер. Хто спежий чмошник і тупий мародер, хто розбиває вікно і вітрину, хто хоче спиздить навіть пральну машину, то на розбитій танки везе унітаз. Земля буде горіти під ногами у вас. Ви шла, шла! Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп. Від орків залишився один угольок. Коми розліталися орки на крапки. Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп. Від орків залишився один угольок. Ми не готові вас від дня терпіти. І вже до моря дуже хочеться літом. Хай всі готелі світу готують плакат. Для русських закрито, домой окупант. Для наших хлопців ми купуємо дрони. А там, де ви, там завжди ситі ворони. І вже, напевно, снайпер вам зілиться в лоб. Готуйтесь, окупанти, буде шлях всі разом. Шлях! Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп. Топ, давай! Від орків залишився один угольок. Коми розліталися орки на грядки. Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп. Ай! Від орків залишився один угольок. Трохи вам всі! Ще! Тепер голоса зі мною! Ми не братішки з вами і не друзі. Ракетний крейсер обліпили медузи. Красива пісня, чудові слова. Москва потонула, Україна жива. Ви так хотіли, щоб ми вас любили. А ми полюбимо тільки ваші могили. Цікавити з Криму, це лиште до вас. Нам жити, жити легше без вас. Шлях, шлях ви. Розліталися орки на грядки. Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп. Ха-ха-ха. Від орків залишився один угольок. Коми розліталися орки на грядки. Шропали шропки, огни в п'ятки. Шроп, шроп, шроп.
лишився один уголок. Секундочку. Ми вимикаємо музичку. Я не дотанцювала. А ви? Рушки всі! Ця ніч запам'ятає солод для мого тіла і душі, не залишаючи там сполу за таким гарячим танцем. Ця ніч запам'ятає солод, куди нікуди не спішиш, виблискує навколо зірочка із глянцю. Всі разом! Ей, секундочку, не вимикайте музичку, я не дотанцювала, не дотанцювала свій останній диско. Всі разом! Ей, секундочку, не вимикайте музичку, сьогодні я віддала, тебе я вже віддала, любов була так близько і не стало. Дружки всі! Ніч запам'ятає солод, я розливаюсь, як вода, і сльози з крапельками ментолу ніжно танула в губах. Сьогодні п'ятниця, щось точно станеться, якщо залишити усе і жити кай. В коханні перемога не дістанеться, розкажуть на любов, бо ж я в тебе тікаю. Сьогодні, і я абсолютно впевнена, що в кожному з вас залишилася назавжди разом зі мною. Дякую велике! Секундочку! З вами залишилась, люблю вас! О-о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 -
відчуття, що на землі не залишилось щастя взагалі. Ти просто на хвилинку подивись, хто біля тебе поруч, подивись, всі разом зі мною. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Найщасливіші люди, то є ті, хто помічає радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках, ключі у щастя у твоїх руках. Разом! Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. В цій війні і будемо жити вільні, прекрасні, щасливі Україні. І звісно, щасливими ми можемо бути тільки вдома, тільки на своїй землі. І ми будемо щасливими. Щасливі!